Доброго дня, шановні колеги! Вітаємо вас на циклі вебінарів, які присвячені ролі медичних сестер закладів освіти у системі турботи про психічне здоров'я дітей і молоді. Цей вебінар проводиться Центром здоров'я і розвитку коло сім'ї в межах україно-швейцарського проекту «Психічне здоров'я для України» за підтримки Швейцарії, а також Міністерства освіти і науки України, Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації, Управління освіти Львівської міської ради. Мене звати Мар'яна Єсип, я буду координувати навчання для вас. Для нас є великою радістю організувати ці зустрічі для вас, медичних сестер. Я добре пам'ятаю медичну сестру з моєї школи. Для мене це людина, яка робила непомітно, але дуже важливу роботу. На цілу нашу школу, де приблизно вчилося 1000 дітей, вона піклувалася про здоров'я кожного з нас. Тому такою необхідною і цінною є ваша праця, за що ми вам є дуже вдячні. Декілька слів розкажу на сам початок за навчання, у якому ви будете брати участь. Для медичних сестер дошкільних закладів рекомендовано відвідати перші два вебінари по нейророзвитковим розладам і поширеним тривожним у дитячому віці. Для медичних сестер шкіл рекомендовано відвідати всі 5 вебінарів, які будуть теж включати поширені тривожні розлади у підлітковому віці та розлади депресії. Всі вебінари будуть зберігатися у записі на нашому YouTube-каналі, тому будь-якої миті ви можете їх переглянути. Як медичні сестри садків, так і медичні сестри шкіл зможуть отримати всі навчальні матеріали та сертифікати участі на початку квітня, отримавши відповідні листи на свої електронні скриньки або відвідавши сторінку нашого центру, Центру здоров'я і розвитку «Коло сім'ї». Зараз я буду вам демонструвати екран, і ви покроково побачите, навіть якщо би ви не отримали на свої електронні скриньки листи, як це можна зробити, відвідавши наш сайт. Ви зараз будете бачити мій екран, і в пошуковому меню вам необхідно ввести назву нашого центру «Коло сім'ї». Ви заходите на нашу головну сторінку, і ви знаходите рубрику «Інфоресурси». Внизу цієї рубрики ви можете теж ознайомитися зі всіма питаннями, розладами в сфері психічного здоров'я дітей. Але внизу є ось ця рубрика, яка, я думаю, власне, вас буде цікавити по завершенню циклу навчання. Це є онлайн-відеоресурси для фахівців. І ви зможете побачити, що окремою буде рубрика на початку квітня «Роль медичних сестер шкіл і садків у системі турботи про психічне здоров'я дітей і молоді». І за цим лінком я вам на прикладі іншого вебінару покажу, яку сторінку ви зможете побачити перед собою. Наразі я не буду натискати на цю кнопку, бо це є реєстраційна форма на всі вебінари 5 на 5 занять. Але якщо на майбутнє після 20 квітня ви на неї натиснете, то ви зможете побачити щось подібне. Зараз, секундочку, я вам відкрию іншу сторінку. Ми перевіримо, сталася якась проблема, напевно, з моїм комп'ютером. Воно не відкривається. Немає значення. Ви відкриєте сторінку, на якій ви побачите весь опис вебінару, всі відеозаписи, всі 5 частин вебінарів. І теж у вас буде опція згенерувати собі сертифікат. Я вам зараз розкажу, на підставі чого буде згенерований цей сертифікат. Цей сертифікат буде згенерований на підставі вашої участі у всіх вебінарах або 2 для медичних сестер садочків або 5 для медичних сестер шкіл. А також вам необхідно буде пройти тестовий контроль, який буде складатися для медичних сестер садочків з 10 запитань або 25 запитань для медичних сестер шкіл.
Коли ви успішно завершите цей тестовий контроль, а що означає успішно, що вам потрібно буде хоча б на половину цих тестів відповісти правильно, тоді буде, власне, згенерований цей сертифікат. Навіть якщо без якихось причин ви би не могли успішно скласти цей тестовий контроль, ви можете не переживати, оскільки доступ до нього ви зможете мати вдруге і вдруге пройти його. Теж зверніть увагу, що ваш сертифікат буде згенерований упродовж 2 тижнів. Тому дуже ми запрошуємо вас переглядати вашу електронну скриньку в різних рубриках, чи це є основні листи, чи це є спам, чи реклама, чи прийшов на вашу електронну скриньку ваш іменний сертифікат. Якщо без якихось причин, навіть через 2 тижні, ви б не отримали його, то запрошуємо вас написати на нашу електронну скриньку, яку я вам зараз залишу у чаті YouTube-каналу нашого центру. І останні організаційні питання. Вебінар буде тривати 1,5 години, і останні 15 хвилин будуть виділені на запитання та відповіді. Тож просимо ваші запитання залишати у чаті на YouTube-каналі. Трансляція цієї та всіх решту частин вебінарів будуть залишатися у записі на нашому YouTube-каналі Центру здоров'я і розвитку «Коло сім'ї». Отож, з великою приємністю запрошуємо наших дорогих доповідачів, дитячого психіатра і психотерапевта Юліану Маслак, а також її колегу, клінічного психолога Лесю Федорович, які сьогодні розкажуть про роль медичних сестер закладів освіти у системі допомоги учням із нейророзвитковими розладами. Запрошуємо. Дякую дуже, Мар'яна, за представлення. Я рада вас вітати. Мене звати Юліана Маслак. Я є дитячим психіатром і психотерапевтом Центру «Коло сім'ї». І сьогодні ми з вами будемо мати таку часткову подорож і переглянемо основні речі, які є пов'язані з нейророзвитковими розладами. І я зараз поширю свій екран для того, щоб ми могли бачити слайди і такий короткий план роботи на сьогодні. Якщо у вас будуть запитання, я рада буду просити, щоб вони були зберігалися в чаті, і в кінці ми зможемо бачити, обговорити найпоширеніші з них. Тому рада розпочинати. Отже, ми складається наше завдання буде з 4 основних блоків. Перший з них буде це ми загалом оглянемо проблему нейророзвиткових розладів. Тоді ми спробуємо зрозуміти, в чому є суть найпоширеніших з них. Ми оглянемо причину і які є механізми роботи мозку і як вони допоможуть нам розуміти краще і обумовлювати саму допомогу для цих дітей. І тоді ми подивимося, яка роль медичних сестер у освітніх закладах. І я хочу почати такого короткого екскурсу, що нейророзвиткові розлади – це є такі за класифікацією DSM-5, на яку ми будемо посилатися, це є розлади, які пов'язані з певним функціонуванням мозку дитини. Вони пов'язані з дещо нетиповим розвитком. Ми розуміємо, що анатомічний мозок буде складатися з тих самих структур і частин, як і у всіх людей, але саме функціонування цього мозку буде інше. І в цю рубрику внесено основні речі, які пов'язані з інтелектуальною неповносправністю, і коли ми розуміємо, що рівень інтелекту дитини не відповідає нормам, і ми про це будемо дещо згадувати. Розлади спектру аутизму, там ми більше поговоримо сьогодні про це. Розлади з дефіцитом уваги та гіперактивністю. Конкретно будемо сьогодні розглядати такий дуже цікавий випадок щодо дислексії, дисграфії, дискалькулії і як би можна було запідозрити ці моменти і вчасно скерувати за допомогою. Розлади розвитку мови, де пов'язано є і теж затинання, де є пов'язано з розладом плавності вимови, або коли дитина має розлад експресивного мовлення, вона розуміє мовлення, а вона не може говорити в належний спосіб і будувати власну мову. Теж там є розлад комунікації, сюди належить, і ми розуміємо, що я більше буду згадувати, коли буду говорити про розлад спектру аутизму, що таке розлад комунікації, але він теж належить до розладів розвитку мови та вимови. Далі ми з вами подивимося на ті козні розлади, які є актуальними для
менших дітей та теж дітей і підлітків. І найважливіше, що мені хотілося так подивитися з пані Лесею сьогодні на ці речі, що найчастіше, що ми можемо бачити вперше, та, саме незвичну поведінку дітей. І вона може бути насправді цим таким тонким індикатором, який покаже нам, що щось відбувається не так. А ми часто, наприклад, якщо ми говоримо про дитячі садочки або школи, ми бачимо, що діти є достатньо активні, швидкі, непосидючі, їм є легко давати раду з якимись викликами своїми, вони дружать, вони намагаються, пробують. А інколи буває так, що ми бачимо незвичну поведінку. Чи це є бійки, чи це є часті сильні емоції, які дитина не може давати раду з розчаруваннями, смутком або страхом власним. Ми можемо бачити таку надмірну імпульсивність і важкість в почеканні дітей. Ми можемо бачити дивне посмикування м'язів обличчя, і це може нас насторожувати. Та? І насправді, загалом нам важливо є дивитися трошки глибше і розуміти, що стоїть за цим. І тоді ми розуміємо з сучасних наукових даних, що ми маємо великі можливості допомогти дітям з нейророзвитковими розладами для того, щоб максимально швидко і просто і комплексно подивитися на ряд проблем. Я думаю, що більшість речей, які пов'язано з допомогою, будуть пов'язані теж з педагогічними втручаннями. Чи це буде логопедично-педагогічні втручання, це логопед, дефектолог, чи логопед, корекційний педагог, або теж фахівці з комунікації, чи ABA-терапевти, поведінкові терапевти. Ми теж розуміємо, що роль батьків, такої психоедукації для батьків і допомоги батькам. І тільки в рамках доброї співпраці, налагодженої співпраці з батьками, фахівцями і закладами, ми будемо говорити про це. Ми будемо доносити цю інформацію. І ми справді прислухалися, що би могла робити медична сестра. І мені дуже перегукується те, про що згадувала пані Мар'яна на початку нашого вебінару. Бо медична сестра – це, знаєте, як людина, яка дбає про здоров'я. Та ми знаємо, що вакцинація. Я пригадую в своїй школі, як це було вакцинацію. Нас замірювали, нам робили, питалися якісь наші фізичні прояви, якщо ми себе погано чули. Я пригадую, що це були довідки, інші речі. Але ми теж думаємо, що медична сестра – це є людина, яка часто бачить дітей, яка є з медичною освітою і бачить дітей чи в своєму кабінеті, чи поряд, чи спілкуючись з вчителями, чи вихователями, як людина, яка може торкнутися і звернути увагу на червоні прапорці. Тоді, коли ми бачимо, що щось відбувається не так. І медична сестра теж є носієм діагностичних критеріїв і розуміння, що не тільки коли нам приносить вже заключення, тоді ми допомагаємо і робимо, але теж скринінгуємо. І ми подумаємо, як сьогодні дати вам ці інструменти в руки, щоб максимально наблизити до турботи про психічне здоров'я дітей і підлітків. І розпочнемо ми сьогодні із розладом дефіциту уваги та гіперактивністю. Загалом, що ми знаємо про розлад дефіциту уваги з гіперактивністю? Ми знаємо, що це один з найпоширеніших розладів дитячої психіатрії, і цей розлад звернення за допомогою, наприклад, в Сполучених Штатах Америки є номер один. Чому так є? Бо найчастіше це видно, це є поведінка дітей, яку ми бачимо. Це є швидкі, непосидючі, часто дуже рухливі, такі, знаєте, мене зразу виникає в уяві образ Петрика П'ятичкіна, який є таким, знаєте, заведеною пружинкою, яка стрибає і яка дає можливість всім довкола насолоджуватися його енергією. І ми теж знаємо з досліджень, що приблизно 3-6% дітей мають цей розлад. І теж дещо менша кількість, близько 3% підлітків, мають розлад дефіцитом уваги з гіперактивністю. Ми знаємо те, що це один з розладів, який є достатньо стигматизований, коли часто батьки чуються в несилі, що вони можуть допомогти чимось.
І тоді діти залишаються осторонь дещо і кажуть, що ви погані батьки, ви не можете добре виховувати, як ви даєте раду, що ви собі думаєте і так далі. Тому я думаю, коли ми розуміємо, що за небажаною поведінкою або загалом певною поведінкою може стояти труднощі, то нашим завданням помогти побачити це вчителям, батькам і самій дитині. І ми сьогодні подивимося, як ми можемо це робити. Отже, що ми знаємо про діагностичні критерії? Ми знаємо, що є декілька моментів, і ми знаємо, що є основних три таких дуже ключових симптоми. Перший – це є гіперактивність, другий – це є імпульсивність і дефіцит уваги. І ми знаємо, що не сама гіперактивність, імпульсивність і дефіцит уваги є проблемою, а є проблемою тоді, коли це впливає на життя дитини, коли це справді перешкоджає її функціонуванню. Що ми можемо побачити за симптомами подібними? Ми знаємо, що є достатньо багато, наприклад, якщо ми почнемо говорити про порушення уваги, то ми знаємо, що дитина може бути загбудьковатою, губити речі, достатньо добрий спосіб відлітати, думати про думки, вона може фантазувати і мати свої якісь ідеї до роботи. З іншої сторони, ми розуміємо, що це може бути ізольовано, тільки дефіцит уваги. Далі може бути дефіцит уваги плюс гіперактивність та імпульсивність. І коли ми бачимо гіперактивність, імпульсивність, це не просто активна дитина. Це дитина, якій важко всидіти на місці. Це дитина, якій важко є залишатись і згідно якихось певних правил діяти. Коли є важко, коли дитина діє як заведена, знаєте, така дуже метушлива, непосидюча, вона дуже активна і швидко може змінювати роди своєї діяльності, які важко чекати. Я багато не буду про це говорити, бо ми теж надішлемо вам ці матеріали, ви будете бачити для себе діагностичні критерії, щоб краще розуміти і могти повторити цю інформацію. Ми знаємо, що дітям важливо, що цей розлад стартує до 12 років. І найчастіше ми бачимо вже у віці 3-4 малюків, яким важко докласти зусиль і робити завдання, які передбачають правил. Ми знаємо багато історій, коли в школі вчителька каже, він геть заведений, його неможливо всидіти, він постійно заважає, він постійно перебиває мене, він постійно швидко говорить, для нього дуже непрості є правила, йому є важко докладати зусиль, він не робить завдання, він постійно про щось мріє. І таких історій є дуже-дуже багато. Ми розуміємо, що це впливає на навчання дитини. Але теж з іншої сторони, коли ми питаємося батьків, бо це є теж важливий момент до діагностичних критерій, що мусить бути щонайменше у двох середовищах. То якщо ми запитаємося батьків, а як дитина вдома, окрім того, що вчителька має або вихователь має труднощі з цією поведінкою, то батьки кажуть, знаєте, вдома капець теж. Та дитина часто, я прошу його щось принести мені з іншої кімнати, і поки він йде в іншу кімнату, він, знаєте, забуває, біжить, і так ніби він мене не чує, ніби він спеціально на зло. Але коли я приходжу, питаюся його, він каже, мама, я забув, та ти мені говорила про це. Або, наприклад, коли дитина просить намірено не робити якихось певних речей, дитина знає правила, знаєте, їй кажуть, не дай Боже, ти це робиш, або ще якісь речі, і дитина каже, так, я пам'ятаю. І якщо ви її зупините і перепитаєте це правило, вона буде пам'ятати, але приходить декілька хвилин, деякий час, і дитина ніби далі робить це саме. І коли ми її знову питаємо, вона знає це правило, але ми розуміємо, що імпульсивність, бажання пішло, і дитина, знаєте, її ніби як понесло в це русло, і важко було зупинитись в цей момент і дати раду своїми власними імпульсами і бажаннями. Тому ми знаємо три підвиди. Це є комбінований, домінуючий з порушенням уваги, і теж є домінуючий з порушенням уваги, домінуючий з гіперактивністю та імпульсивністю. І теж ступінь важкості може бути легкий, середній і важкий. І пам'ятайте, що діагностичне заключення робить тільки дитячий психіатр. Це основа лікаря. Ми повинні, бо є різні причини, чому дитина може бути неуважною на уроці, або чому вона може бути дуже непосидючою. Коли дитина, наприклад, має захворювання шкіри,
Та її, знаєте, свербить, чухається, вона теж може бути метушливою, вона може бути дратівливою, і це не буде цієї проблеми. Тому мусить бути щонайменше 6 симптомів з одного кластеру або 6 симптомів з іншого кластеру для того, щоб ми говорили про розлад дефіциту уваги з гіперактивністю. Якщо рухатися далі, і знаєте, в образі мені кожного разу, коли я на консультації бачу малюка або трохи старшого хлопчика або дівчинку з дефіцитом уваги, з розладом дефіциту уваги та гіперактивністю, я бачу дуже багато щирості. Знаєте, вони так легко йдуть на контакт. Не так легко говорять з тобою, вони щебечуть, вони розказують про те, що їм подобається робити, вони неймовірно безпосередні, вони такі трохи смішні, знаєте, вони дуже добрі і щедрі. Я, напевно, назавжди буду пам'ятати цей приклад, який мені розказувала одного разу моя колега пані Леся про свою дівчинку, якою вона мала консультації, що вона мала таку, вона так хотіла своє день народження, вона так чекала своє день народження, що коли воно прийшло, вона хотіла запросити своїх друзів, і вона витратила на подарунки своїм друзям за те, що вони прийшли до неї, усі кошти, які їй подарували. І ми розуміємо, що, знаєте, це є справді така дуже, дуже одна з якостей, яка може проявляти цю турботу, щирість, знаєте, творчість, креативність, сміливість. Та ми знаємо деколи, що вони безстрашні. Там, де безстрашність трохи, там живе творчість, і діти можуть значно легше творити, їм добре, достатньо вдається малювання, музика, танці. Там, де, знаєте, треба бути собою, їм легко бути собою. А теж це, якщо ми дивимося на цю сторону, бо часто ми чуємо, і ці діти чують, так, що це не керована, подивіться, як то є, як він хоче щось зробити, йому все вдається, він тільки сидить там, може годинами бавитися лего або гратися на телефоні, але як треба докласти зусиль, йому є дуже непросто, він неуважний, він лишає, він лінивий, я не можу його заставити будь-що робити. А він там необережний, або він не думає, він егоїстичний. Чесно, ми часто ми клеїмо, знаєте, на дитину тоді такі ярлики. І ми розуміємо, що насправді діти з ГРДУ мають, знаєте, такі дві сторони. Бо нашим завданням могти в добрий спосіб помножувати ці добрі якості, могти допомогти дитині розвинути свої таланти. Але з іншої сторони, ми розуміємо, що справді деколи ця поведінка виходить за межі, і нам важливо її скеровувати в належне русло. Тому вчасна допомога і виявлення є ключовими моментами для на незбирання вторинних проблем. Бо загалом не сам розлад дефіциту уваги з гіперактивністю є такою трудністю, як вторинні труднощі, які можуть дуже впливати на якість життя сім'ї, батьків і самої дитини. Які можливі наслідки? Ми часто знаємо, що труднощі з навчанням є проблемою, бо це деколи нудно, знаєте, це є нецікаво. Ми знаємо, що легко зосереджується увага тоді, коли є цікаво, коли є ефектно, коли є яскраво. І це. Деколи важко, знаєте, добре комунікувати з моїми однолітками, бо цей дефіцит соціальних навичок, знаєте, який може бути дуже яскравим. І я пригадую одного хлопчика, якого я консультувала, він є сам, вони живуть в іншому місті України, і вони, а йому приблизно зараз 9 років, знаєте, і до того йому казали, що він там взагалі не вміє спілкуватися з іншими, він мав справді дуже яскраво виражені прояви розладу дефіциту уваги з гіперактивністю, і він, коли говорив, він міг говорити легко на ті теми, які йому подобалися. Але йому важко було втримувати розмову на інші теми, які подобалися його співрозмовнику. Він зразу переключався і згадував те. І таким чином, коли часто його від цього, знаєте, відкидали, та його однолітки, він знайшов себе, він почав читати книги. І він читав так багато, що йому передати не може. Він міг розказати про дуже багато книг, але ті, які його цікавили. І це один з прикладів, коли показує нам, що дитина сформувала в це русло, але
Одні люди можуть сказати, це так гарно, що дитина багато читає книг, але з іншої ми розуміємо, що якщо є, знаєте, таке зациклення і дорога в одну сторону, то нам важко є розвинути інші важливі навички, які потребує дитина. Часто ми знаємо, що в підлітковому віці стартують інші психіатричні розлади, та це є депресія, і велика ймовірність, що цей хлопчик може мати дефіцит соціальних навичок і, можливо, соціальну тривогу в майбутньому. Це теж може бути зловживання психоактивних речовин, це може бути ранні вагітності, депресії, суїцидальність. Ми знаємо, що імпульсивність є фактором, який підвищує дуже сильно ризик суїцидальності. З іншої сторони, ми бачимо, знаєте, скільки доброти і радості, і мені виглядає, знаєте, що ці діти вміють жити туди тепер дуже-дуже в гарний спосіб. Чому? І давайте глянемо, чому так відбувається. І до того, як ми підемо ніби в нейробіологію трошки більше, що коли ми говорили про ці вторинні наслідки, та, які можуть бути разом, то ми знаємо, що щонайменше 85%. Це дуже багато. Це практично кожна дитина має хоча б один коморбідний розлад, а щонайменше 62. І ми розуміємо, що дуже багато дітей конституційно є дуже різними, і по-особливому ми бачимо їхню біологічну обумовленість по тривожному темпераменту, по комунікації. Знаєте, комунікація – це теж є певний спектр, а по їхніх здібностях. І ми розуміємо, що наш можливість самоконтролю робити те, що мені не цікаво, знаєте, змусити, докласти до цього зусиль і побачити віддаленіші наслідки, є проблемою. Деколи для нас, коли нам важко це докласти, ми це робимо. Так? Але ми бачимо, що дітям, в чому є трудність цього дефіциту уваги з гіперактивністю? Ми бачимо, що це є різні ступені цього розладу. І ми бачимо, що часто, якщо ми подивимося, це є ступінь самоконтролю, є ступінь самоконтролю ось тут. А з іншої сторони ми бачимо щодо віку. І в чому є проблема? Це лобна кора, вона думає, аналізує, віддає накази. І ми знаємо певну умовну норму цієї лобної кори. І ми розуміємо, що коли дитина, що кожен з нас має свою умовну норму, але часто діти, які мають розлад дефіциту уваги з гіперактивністю, їхня умовна норма, дещо їхня особливість дозрівання, швидкості дозрівання ступеня самоконтролю є нижча від умовної норми більшості людей. І ця умовна норма теж є по-своєму, і ступені зрілості самоконтролю є теж різною. Але помимо зростання, лобна кора дозріває. Ми знаємо, що до 25 років вона дозріває і дає собі раду, діти краще починають справлятися. Але теж нашим завданням помогти пройти цей шлях. Це важливо. Чому є сама суть? В самій роботі самого мозку. І ми знаємо, що є важливою річчю, в чому є, криється суть цієї лобної кори. Чому вона працює в інший спосіб? Чому їй важко зупиняти всі ідеї, імпульси, таку фабрику ідей цієї підкірки? Тому що є недостатня кількість нейротрансмітерів, таких нейромедіаторів, ми їх називаємо, таких специфічних речовин в мозку, які допомагають передавати імпульси, допомагають передавати інформацію між однією клітиною і іншою нейронною клітиною. І ми знаємо, що тут задіяний норадреналін і дофамін. І це є особливість, яка з однієї сторони є генетичною. Ми знаємо, що 65% дітей, що мають розлад дефіциту уваги, їхні батьки або хтось один з батьків мав розлад дефіциту уваги, або близькі родичі, бабусі, дідусі. Ми знаємо, що інші фактори, такі як пренатальні, коріння, гіпоксія, передчасно народжені діти, мають з цим трудність і можуть бути проявами розладу дефіциту уваги з гіперактивністю. Вони можуть посилювати фактор генетичності, і тоді прояви швидше за все, що будуть яскравіші. Наслідком цієї, ми трохи про це говорили, і справді є трудність обумовлення біологічного розладу самоконтролю, відповідності незрілої лобної кори, яка не задовільняє, яка не може справитися зі всіма ідеями. Бо підкірка – це є центри мозку, де є емоції,
де є поведінка, де є автоматичні дії, де є бажання і інші речі, то лобна кора, у нас пішов імпульс, дитини пішло ідея, пішла ідея, і це ніби так лобні корі важко зупинитись, бо вона недостатньо зріла. Це як ступінь самоконтролю. Я не можу зробити те, що зараз мені потрібно, коли мені не цікаво. Але те, що мені цікаво, то моя підкірка йде за цим імпульсом, і я можу це робити. Коли ми розуміємо, то ми можемо багато приводити різних прикладів цього. Можливо, я пропущу цей слайд, і я хочу краще показати вам, знайти на прикладі такого режисера, як допомогти розуміти, що потрібно робити. Так? В чому тут суть є ролі батьків, вчителів, інших фахівців, які є довкола дитини, бо теж це важливі моменти для психоедукації. Що ми бачимо, що коли нам є нецікаво, а нам потрібно це виконати. Коли нам цікаво, ми легко робимо будь-яке завдання. Коли нецікаво, ми розуміємо, що нам потрібно докладати більше зусиль. І насправді архітектор – це та людина, це та функція, коли ми створюємо спеціальне середовище для дитини. Ми розуміємо, що дитині потрібно забрати лишні подразники, знайти лишні предмети, які будуть її відволікати. Або коли ми знаємо, що дитині важко є великому, важко сконцентруватись, коли є сильний шум, і ми тоді намагаємося їй допомогти, більше вказувати, торкатися її, знаєте, бути таким нагадувачем, конкретно інструктором, який добре скаже вказівку, так, щоб дитина почула, що вона повинна робити. Коли ми кажемо мало слів, і з іншої сторони, ми теж знаємо, що важливо є проконтролювати, подивитися, чи дитина це виконує, чи вона добре зрозуміла нас, мотивуючи її до певних дій, вірячи в неї, заохочуючи її добру дію, її бажану поведінку і зацікавлюючи. І я можу навести, наприклад, простий приклад, що давай домовимося, ти робиш 3 приклади з математики ось тут на листочку, і ти її одразу зможеш піти і, там, наприклад, прогулятися або малювати, або ще щось. Це ті приклади, які ми можемо назвати. Якщо ми спробуємо рухатись далі і подумати про розлад спектру аутизму, бо я думаю, що року кількість дітей і останні дані, які я дивилася, то це приблизно 1 на 56 дітей, а мають ознаки розлад спектру аутизму. І що справді за останніх декілька років, за останні 10 років, 15 – це один з цих психіатричних розладів, яких так багато зустрічається. Це, і знаєте, зустрічаються справді величезні прогресії. Ми бачимо, що кожний 33-й хлопчик, мені здається, і кожна 140-ова дівчинка може мати певні ознаки. Ми розуміємо, що, знаєте, це є не просто для батьків і теж що робити. Бо я пригадую, читаючи книжки, що навіть коли я вчилася в університеті, то про це навіть не згадували. Та не знали, і цього не було. І говорили, що це зовсім інші моменти. І тільки зараз, так, за останні роки покращилась діагностика, покращилося виявлення, вчасне виявлення, яка є запорукою успіху. Бо ми знаємо, що розлад спектру аутизму не лікується. Ми можемо тільки покращити якість життя і розвинути навички соціальної компетенції. І давайте подивимося, що таке розлад спектру аутизму. І я хочу сказати, що тут є дуже важливий момент. З однієї сторони це є порушення комунікації, а з іншої сторони це є стереотипна, повторювальна, рестриктивна поведінка, така обмежена поведінка, простими словами. Що відноситься до цього кластеру комунікативних порушень? Що таке комунікація? Знаєте, є деякі фактори, які впливають на нашу комунікацію. Як лікар я її оцінюю в такий спосіб. Що є певний дефіцит невербальної взаємодії. Дитині важко показувати пальчиком. Вона може не розуміти, не використовувати жести. Вона не розуміє до кінця міміки. Вона може не розуміти емоцій іншої людини, та вона може не посміхатися. Їй важко є знаєте, використовувати це, але теж розуміти, що роблять інші люди. Це є одне. Друге, що ми оцінюємо в кластері комунікації, це її
соціально-емоційна реципрокність. І реципрокність – це таке дуже складне слово, але насправді реципрокність є, знаєте, повсюди у нашому житті. І тут я можу навести приклад, знаєте, коли дитина бавиться з кимось, коли вона відгукується, коли вона гукає, коли вона повторює за нами, коли вона взаємодіє, коли ми танцюємо танець стосунку з дитиною, коли дитина щось говорить нам, а ми бавимося, підтримуємо це. Це є ця соціально-емоційна взаємодія. Це оця ку-ку, ти де? А, я тут, є та. І тоді ми знаємо, як дитина в добрий спосіб відгукується. Ми знаємо, як вона реагує. Але діти з розвитку спектру аутизму можуть мати трудність з цією підтримкою і вмінням розвивати соціально-емоційну взаємодію. З іншої сторони, останнім моментом це є дефіцит розвитку і підтримання стосунку. Що це таке? Діти можуть знаєте, їм важко є розуміти, що таке, наприклад, їм важко є тримати оцю таку певну норму соціальної дистанції. Вони можуть знайти, переходити такі дуже межі іншої людини. Важко є з тим, щоб розуміти неписані правила гри, розуміти загалом, чому інші свої люди, чому чужі люди, як це є, знаєте, є безліч моментів. І тоді ми говоримо про порушення комунікації, коли важко з цим є. А з іншої сторони, є щонайменше 2 з 4, наприклад, це є стереотипні рухи, це є повторювальні рухи, або це є мова, так, коли дитина має ехолалію, ми це називаємо, коли вона повторює, наприклад, вона почула слово яблуко, і вона повторює яблуко за вами, так? Наприклад, якусь фразу, або вона використовує цілі фрази з мультфільму, або вона використовує певні такі мовні звороти, коли вона неналежний спосіб використовує мову. Не для комунікації, бо мова це є для того, щоб спілкуватися, а вона це робить в повторювальний спосіб. Тоді теж є, я це називаю певними такими ритуалами, та опір змінам і негнучка поведінка пов'язана з рутиною, наприклад, що їдження має бути в такий спосіб, або що певний маршрут ми маємо йти, що важко є, коли дитина, наприклад, викладає собі в рядочок алфавіт, а хтось порухав її, і вона хоче ще раз перескладувати, або хтось намагається втрутитись в її однакову послідовну гру. Так. Інша річ, це є коли, я це називаю, цей третій симптом такий, це може бути хобі, коли є дуже обмежене коло вузьких інтересів, наприклад, тварини, і дитина вчить тільки тварини, коли вона тільки там, все пов'язано з динозаврами, все пов'язано з поїздами, іншими речами, і їй важко загалом розвивати і розуміти інші речі. Вона не хоче цього робити, вона ніби так постійно повертається до своєї улюбленої, свого улюбленого заняття, ніби так як зациклена надмірно, їй важко вийти з цього кола. І теж ми знаємо, що до гіпер- і гіпочутливості сенсорної, це, наприклад, надмірна чутливість дотикова, коли дитина має обмежений раціон, пов'язаний з тим, що їй дуже пахне їжа, і знайти викликає відчуття огиди, або надмірно слухова, пов'язана з нашою сенсорикою, зорова, що вона збирає тільки одного кольору, наприклад, ковпачки і інші речі. І коли ми дивимося на діагностичні критерії, то мусить бути повністю цих 3 речі, пов'язаних з комунікацією, і щонайменше 2 з 4 пов'язаних з стереотипною поведінкою. Тоді ми маємо можливість встановлювати діагностичне заключення розладу спектру аутизму. Які ж причини є самого розладу спектру? В першу чергу це є проблема з функціонуванням мозку. Ми знаємо, що мозок такий самий, знаєте, як будинок є таким самим збудованим, як і всі інші. Але що відбувається в цьому будинку, то це є оця зміна. Мозок працює по-інакшому, відбувається певна обробка інформації в інший спосіб. Ми багато не знаємо, але ми знаємо, що генетичний фактор часто є причиною №1. Ми знаємо, що мутація генів, навіть якщо цього не було, є причиною, про це говорять певні клінічні дослідження.
А теж ми знаємо, що інші фактори органічного ураження мозку можуть мати вплив, в тому числі і передчасне народження дітки, в тому числі гіпоксичне ішемічне ураження мозку. Інші моменти. Це теж може бути дитячий церебральний параліч, це може бути внутрішньоутробні інфекції, це може бути внаслідок певних метаболічних розладів, токсинів. І в такий спосіб батьки і фахівці мають можливість звертатися за допомогою і робити втручання для допомоги. Так? Ми теж розуміємо, що такий мозок працює в інший спосіб. До генетичного фактору, тому ми кажемо, що це є один з найважливіших. Тому що якщо по-простому сказати, то ми знаємо, що коли було взято дослідження клінічне, було двоє однояйцевих близнюків, це означає, що їхні ДНК є одинакові. І коли робили дослідження в цих таких близнятах, то побачили, що якщо одне близнятко має ознаки розлад спектру аутизму, то 70-90% що інша дитинка буде теж мати розлад спектру аутизму. І ми розуміємо, що такі показники можуть бути тільки тоді, коли дитина справді має, коли справді є генетичний фактор, пов'язаний з цими речами. І теж ми знаємо, що якщо хтось з братиків і сестричок має, то ймовірність мати 20%. Що зараз останні дослідження кажуть, цей фактор збільшений. І гени можуть бути присутні у нас, але вони могли теж бути виникнені вперше, вони могли мутувати вперше. І я думаю, це дуже цікава тема. Я думаю, у нас не так багато часу, щоб про неї говорити, але загалом, якщо розуміти, як діагностується розлад спектру аутизм, то нам важливо є вчасно, належно зібрати добру інформацію. В першу чергу це є спостереження за тим, як дитина комунікує. В першу чергу, як вона взаємодіє, як вона робить, як вона бавиться з нами, з іншим. І деколи нам важко оцінити це тільки знайти з розмови або спостереження, і тоді приходять на допомогу спеціальні методики, такі як ADOS або ADR, які є разом вкупі з золотим стандартом діагностики розладів спектру аутизму. ADOS – це є певна така річ, коли ми бавимося в певний послідовний спосіб з дитиною для того, щоб отримати добрі соціальні взаємодії. Ще я хочу теж сказати, що ми встановлюємо їх на основі критеріїв, і нам важливо є добра диференціальна діагностика. Я хочу тут вам показати цю картинку, бо насправді я думаю, що я не бачила ні в своїй практиці, ні з колег, ні з книжок жодної однакової дитинки, яка би мала подібні симптоми розладу спектру аутизму. Ми бачимо, що є певні моменти, як функціонує мозок, і ми знаємо, що мозок працює в інший спосіб. Що це нам може нагадувати? І якщо так подивитись, знаєте, ми нічого не бачимо. З іншої сторони, ми бачимо, знаєте, відкрите око, але воно теж нам ні про що не говорить, бо ми не розуміємо, яка емоція за цим стоїть і що відбувається. Але коли ми бачимо в такий момент, то ми розуміємо, що це очі людини, але ми теж не розуміємо до кінця. І це є такий дуже простий приклад, як працює мозок дитини з розладом спектру аутизму, що їм важко фокусуватись і бачити все обличчя або цілісну картинку, що їхній мозок в певний спосіб діє, знаєте, певними частинками. І нам важливо є розуміти це для того, щоб будувати певний спосіб допомоги для них. Окей. Часто в діток з розладом спектру аутизму є свої супутні розлади, які пов'язані з віковим розвитком дітей. В першу чергу це є порушення моторики. Це може бути диспраксія, їм важко може бути ходити, вони можуть мати супутні розлади органічні, пов'язані з органічним ураженням мозку. Сенсорні проблеми, які теж потребують допомоги. І, наприклад, я знаю багато, що дітки не хочуть одягатися, їм знайти дуже дискомфортно, не роздіваються, та? Або надмірні голосні звуки, або навпаки, коли дитина не відчуває добре, вона може, знаєте, стимулювати і бити себе, або навмисне робити якісь певні речі, щоб викликати певні
відчуття, щоб хоча б якось це відчути. Теж часто є самоушкоджуюча поведінка, специфічні проблеми, багато зі сном, з туалетом, з їдженням, з харчуванням самим, обмеженим харчовим раціоном. І тоді нам важливо теж на допомогу це є педіатр і сімейний лікар, неврологи, які працюють командою з фахівцями, та, які співпрацюють зі школою теж, бо ми розуміємо, що дитина може вчитися в належний спосіб, аби бути в садочку тільки тоді, коли вона є добре виспана, знаєте, вона може їсти, вона може мати особливість свого харчування. І нам потрібно розуміти, яка роль би була тут медичних сестер. Щодо відсутності небезпеки, це, знаєте, як безстрашність, яка може проявлятися в дітей, бо вони не передбачають наслідків, які далі можуть бути у їхньому житті і рухати, що далі їм робити. І далі, якщо підсумувати, то нам важливо є розуміти, що поведінка може бути дуже-дуже різною. І кожна дитинка по-особливому на це може реагувати. Тому так важливо є бачити картинку загаломно. І я хочу перейти до розладів шкільних навичок. Ми бачимо, що таке розлади шкільних навичок. Ми знаємо, що це є певні моменти, коли дитина має достатній рівень інтелекту, тобто вона є кмітливою і загально розуміє всю структуру і природу того, що відбувається в неї, в її житті, її пізнавальні функції працюють в належний спосіб. Тобто дитина цікавиться малюванням, вона розуміє причинно-наслідкові зв'язки добре і інші речі. Але з іншої сторони, дитина має труднощі в окремій сфері. Про що? Коли ми говоримо про дислексію, є трудність читання, коли є певні, дитина, її мозок, знаєте, не декодує в належний спосіб певні речі, і дитина не може обробити цю інформацію. В неї є трудність з розумінням букв, вони фонемологічно не працюють в належний спосіб, і дитина не має можливості прочитати і зрозуміти, що вона читає. Навіть не зрозуміти, а прочитати. Ці букви деколи можуть збігатися, змінюватися. І це є у 2% загалом діток, які мають нейророзвиткові розлади. Частіше це є хлопчики. 80% це є хлопчики. Теж це є дискалькулія. Це коли є труднощі цифр, і тоді дитина не може просто арифметичні речі робити, але все загалом решту вона може. І дисграфія – це коли є труднощі з відчуттям букв, та? І вона не може в належний спосіб писати, ніби такий дуже каліграфічно. І тут я хочу, знаєте, сказати, що дислексія і дискалькулія може бути як разом, так і окремо. І воно може бути все в купці, всі три. І всі поокремо. І ми побачимо сьогодні дуже гарний приклад для нас з фільму, який ми підготували з пані Лесою. Сподіваюся, що ми встигнемо це подивитися вже незабаром про хлопчика, який має дислексію і ще розлади. І ми обговоримо дуже коротко цей шматочок. Але ми теж знаємо, що причиною зазвичай є генетична, та, тобто успадкування це від когось, що хтось в сім'ї мав дислексію. Я думаю, що колись не була потреба настільки сильна в читанні та, або написанні, в писемності там, в воєнні часи, і ми можемо не знати, чому дідусь не знав, або чому дідусь не читав, та, бо тоді були інші стандарти і вимоги до навчання. Але ми розуміємо, що зараз це є дуже важливі моменти для отримання інформації, для розуміння інформації. Але це означає, що діти, зазвичай всі діти, яких ми зустрічаємо з дислексією, мають неймовірні таланти до малювання, творчості, знаєте, їхній мозок працює по-іншому. А це означає, що вони можуть в інший спосіб давати раду і обробляти цю інформацію. Вони думають більше образами, а не якимись структурованими такими моментами, як ми. І в цьому є трудність дислексії, дисграфії, дискалькулії. Ми побачимо в цьому відео, як насправді дитина чується, коли вона не може виконати завдання, коли вона не розуміє, що є. І це впливає дуже на неї. А коли вона не може, бо вона бачить, що всі читають, а мій рівень читання не відповідає читанням інших діток.
І це породжує тривогу, страх, знаєте, відчуття занепокоєння, зі мною щось не окей, це точно впливає на мою самооцінку, на стосунок з батьками, ровесниками, вчителями, бо мене вважають тупим, зі мною щось не окей є. І це є теж момент для того, щоб могти розуміти причину вторинних наслідків, тому так важливо вчасне виявлення. І останній розлад, який ми сьогодні з вами оглянемо, знаєте, я думаю, що це є ті кожні розлади. І нещодавно для мене це був, знаєте, такий дуже, такий, мене цей випадок дуже торкнув, що хлопчик близько 6 років страждає на ті кожний розлад, зараз йому десь 13-14. І цікаво так, що лікарі, знаєте, виписували йому величезну кількість медикаментів, знаєте, йому ніхто не пояснював, що з ним відбувається. Йому заборонили бавитися на комп'ютері, заборонили дивитися телефон, йому заборонили ходити на футбол, який йому неймовірно подобався. Йому рекомендували не ходити в школу, бо це приводить до того, що тільки посилюється. Йому не рекомендували займатися плаванням, бо тоді він ще більше має після цього тіків. Знаєте, і це... І я коли дивилася в очі цій дитині, я сама розуміла, знаєте, що ну так ніби забирають все, що я би так хотів робити. Знаєте, однокласники його розуміють і не насміхаються, а йому кажуть не ходити. Він каже, я хочу ходити в школу, мені подобається в школі. Знаєте, і моє серце розривалося, бо я думаю, це так важливо, щоб вчасно виявити і зрозуміти, що відбувається з дитиною. Бо ми знаємо про тіки. Загалом тіки є. Вони мають статистично дуже позитивну таку динаміку змін. Ми знаємо, що більшість тіків є транзиторними, та? Тобто вони, якщо тіки тривають менше, ніж 12 місяців, вони точно пройдуть і їх ну, не буде. Вони можуть з'являтися, можуть зникати в певні вікові особливості розвитку дитини. Але якщо вони мають менше пів... там 6-12 місяців, і вони там є дуже ізольовані, чи це просто похліпування, чи це посмикування, чи це здьоргування, це не потребує додаткових втручань. Ми знаємо теж хронічний тікозний розлад, який триває більше року, є хронічні моторні вокальні тіки, або ті, або ті. Тут важливо є для диференціальної діагностики. Ми знаємо синдром Джеля-Туретта, коли тіки тривають більше року і є і були вокальні тіки, і моторні тіки разом. І на основі цього ми можемо поставити діагностичне заключення і надати належну допомогу. Бо насправді тіки можуть не зникнути, але добра психоедукація середовища дає свої результати і дають розуміння того, чого потребує насправді дитина. І ми розуміємо, що тіки дуже часто впливають на різні сфери життя дитини. Вони впливають на самооцінку, вони впливають на соціальне оточення. Мені соромно, зі мною щось не окей. Від собі хлопчика цього, який в підлітковому віці сидить, знаєте, він подьоргується, він посмикується, його голівка дьоргається. Та, і як на нього дивляться діти? Та, і вони можуть справді булити, вони можуть сказати, якийсь ку-ку, він психічно хворий, тобі не місце серед нас, знаєте, як чується тоді ця дитина, чи вона хоче будувати стосунки, чи вона хоче далі працювати, і чи вона хоче, і теж батьки не розуміють, бо вони думають, заспокійся, що ти не можеш себе взяти в руки, знаєте, ця мама каже, та перестань вже, скільки можна, але вона каже, я не можу, я не можу на нього дивитися, знаєте, він такий ніби, як з ним щось не те відбувається, це йому так важко, він починає тухнути, знаєте, йому його очі перестають горіти, та він перестає хотіти робити ті речі, які йому так подобаються. Тому насправді не в першу чергу нам треба розуміти, як це впливає на життя дитини. І що я ще хотіла сказати, важливим моментом і важливим посланням, яке би було, давайте спробуємо подивитися зараз про коротке відео, яке ми підготували з пані Лесею, подивитися, як це може впливати на життя і якість життя дитини. Дуже коротко. Одну секунду, бо пані Лесі, я думаю, в нас технічні труднощі будуть. Бо відео закрилося, але гаразд. Я спробую зараз відновити відео, а якщо можна, пані Лесю, про розвиток, як воно впливає на різні сфери життя, поки я би знайшла це відео, якщо це можливо. Добре. З того моменту може... Так,
Поки Юліана підготує нам відео, знаєте, я би теж дуже хотіла привітатися з усіма учасниками нашого сьогоднішнього вебінару, бо в нас зараз, знаєте, така дуже-дуже велика спільнота є. Нас зараз дивиться 2,5 тисячі учасників. І, знаєте, нам направду дуже-дуже вдячні вам за те, що ви проявляєте інтерес до теми психічного здоров'я дітей і підлітків. Бо Юліана розказувала багато інформації, як розлади, як вони можуть впливати загалом на життя дитини і на різні-різні сфери її, різні сфери життя. І насправді ми підготували зараз для вас відео, в якому є, власне, у хлопчика два коморбідних розлади. Хлопчик має розлад дефіциту уваги та гіперактивності, але теж він має дислексію. І ми дуже запрошуємо вас подивитися після нашого вебінару, кого надихне ця тема, знаєте, подивитися фільм дуже гарний, який називається «Зіроньки на землі». І, власне, частина, зараз невеличкий епізод цього фільму, де показано, як впливає розлад на життя дитини. Юліана, чи тобі вже вдалося знайти, чи ми можемо подивитися? Дякую дуже. Добре. Я показую, як він заходить у школу і що там відбувається. І це буде тривати декілька хвилин. І я сподіваюся, що вам буде добре чути і видно мені YouTube. Класс, откройте учебники на странице 38, глава 4, 3 абзац. Сегодня мы с вами будем отмечать прилагательные. Тебе это тоже касается, Иша Навасти. Страница 38, глава 4, 3 абзац. Ишан, ты слышишь меня или нет? Ишан! Ишан! Я сказала, страница 38, глава 4, 3 абзац. Прочитай первое предложение и выдели в нем прилагательные. Страница 38, Ишан. Адит Ламба, помоги своему соседу. Так, каждый смотрит в свой учебник. Прочитай первое предложение и скажи мне, где там прилагательные. Ладно, поступим по-другому. Давайте все вместе выделим прилагательные, а ты просто прочти предложение. Просто прочитай это предложение, Ишан. А ну-ка, цыц. Ишан, говори по-английски. У меня буквы танцуют. Танцуют? Вот значит как. Ладно, читай свои танцующие буквы. Ты что, шутки со мной шутишь? Прочти все предложение громко и четко. Я сказала громко и четко, Ишан. Громко и четко. Громко и четко. Хватит, хватит. Прекрати, говорю. Ну все, ты меня вывел. Выйди вон. Выйди вон из класса. Вон. Так, кто еще хочет пойти с ним? Кто там смеялся? Есть еще желающие? Чтоб больше ни звука в моем классе. Смотрите в свои учебники. Бесстыжий мальчишка. Так, все открыли свои учебники. Кто мне... І ми бачимо насправді, як впливає на життя дитини. Ми бачимо, що тоді задіяна його сфера, тому що він не може це прочитати, він не хоче, та йому справді стрибаються букви. Якщо б ми подивилися інший трошки шматочок відео, ми б побачили, що йому важко зосереджуватися на нецікавих речах. Теж ми можемо помічати, що це впливає на його самооцінку. І теж ви бачите, як воно впливає на його те, як він чується довкола з ровесниками. І я так справді думаю, що нам важливо зараз розуміти, знаєте, і згуртуватися сьогодні спільнотою, бо ця інформація може, знаєте, маленькими ниточками, такими як кола по воді, пустити і бути можливість
дітям допомагати в належний спосіб. І давайте подумаємо, яка би роль могла бути справді тут, і як ми можемо в належний спосіб супроводжувати медичних сестер, і як ми можемо діяти і допомагати дітям. Тому, Лесю, я передаю тобі слово. Дякую, Юліана, знаєш, за такий, насправді, знаєш, ти нам говорила не мовою розладів, а мовою доль дітей. І ти нам допомогла, знаєш, за кожним розладом бачити дитину з її переживаннями, з її труднощами і з тими непростими викликами, які стикається дитина, з якими стикається її ціла сім'я і загалом всі люди, які її оточують. І я насправді теж, знаєте, коли ми готувалися сьогодні разом з Юліаною до нашої зустрічі, то я теж так згадувала медсестру, яка працювала в дитячому садочку, де вчилися мої дітей, знаєте. І зранку, знаєте, наче білий ангел в халаті, який зустрічав дітей, який посміхався, який насправді, знаєте, окрім термометра для вимірювання температури і журналу, в якому відзначається присутність і теж складається, він теж торкає, медична сестра – це теж той, хто торкає словом, хто торкає увагою дітей і їхніх батьків. Тому насправді велика шана і велика дяка вам за вашу роботу, яку ви робите. І давайте спробуємо зараз справді подивитися, як в такій мультикомандній роботі медична сестра може допомагати дітям з нейророзвитковими розладами. І я зараз теж протранслюю свій екран для того, щоб ми побачили шматок презентації. І могли подумати, що може робити медична сестра насправді на своєму місці, стикаючись з дітьми кожен день. І знаєте, так якось прийнято вважати, що сімейний лікар – це той, хто стоїть на сторожі здоров'я дитини, родини, і справді так вона є. Але я думаю, що медична сестра – це насправді та людина, яка може бачити, може спостерігати за дитиною в таких польових умовах. Там, де знаходиться дитина поза межами її сім'ї. Там, де можуть зазвичай і достатньо часто проявитися різні труднощі, які виникають. І якщо ми глянемо так, знаєте, дуже так чітко і прикладно, які можуть бути функції, то тут є насправді 5 кроків. Давайте подумаємо, що можна робити. Перше, що Юліана нам сьогодні так окреслила діагностичні критерії, які справді не є достатні для того, щоб поставити діагноз, але вони достатні для того, щоб наштовхнути на думку, що з дитиною щось відбувається. Наштовхнути на думку, що за поведінкою нечемного хлопчика, неуважного хлопчика, можливо, поведінкою хлопчика такою неприйнятною, стоїть якісь серйозні причини. Тому перше, що може робити медична сестра, це справді скринінг. Таке, знаєте, швидкий погляд з розумінням того, що щось може відбуватися. І я теж, поки Юліана мала доповідь, я моніторила чат і бачила, що багато є запитань відносно того, як же ж надавати інформацію батькам, як говорити з батьками, як мотивувати батьків звернутися за допомогою до фахівців. І це теж те, що може робити медична сестра, і ми трошки далі поговоримо з вами про добрі способи мотивації. Але я думаю, що не лише батькам ми можемо надавати інформацію про те, що відбувається з дитиною, а медична сестра може бути, знаєте, так неначе перекладач, неначе посередник поміж мовою освітніх потреб дитини і розумінням нейробіології і патології, яка є в дитини. Тобто ви можете бути, знаєте, десь так на стику двох важливих галузей – педагогічні потреби і те, що відбувається з дитиною. Тому, я думаю, це дуже така суттєва ваша місія. І теж медична сестра може розвінчувати певні міфи, які побутують в соціумі, і цей соціум торкається точно і шкільного середовища, і середовища батьків. І теж ми потім детальніше поговоримо, про які саме міфи може йти мова.
Також, коли ви запідозрили, коли ви поговорили з батьками, розуміючи, що насправді є протоколи, є доказова допомога, і насправді діти потребують цієї допомоги і заслуговують отримати цю допомогу, бо, знаєте, важко собі уявити, що, наприклад, дитина, яка має цукровий діабет, не отримує допомоги. Так, всі знаємо, є протоколи, звертаємося до ендокринолога, і дитина отримує допомогу. Але не завжди ми знаємо, куди звернутися і який може бути маршрут, коли є труднощі в сфері ментального здоров'я. Тому скерування до дитячого психіатра теж дуже важливе, і іноді медична сестра може бути першою людиною, яка зверне на це увагу. І тоді наступна функція – це насправді може бути моніторинг, супровід і координація послуг. Знову ж таки, перебуваючи в польових умовах, де дитина є під наглядом педагогів, вихователів чи вчителів, де є дитина з її однолітками, ви можете, знаєте, як ніхто бачити, як насправді дитина дає собі раду. Та? Ну і такий п'ятий пункт, я думаю, ви і так його всі робите, знаєте, не наче такі добрі ангели-охоронці, це турбота про здоров'я дитини. Це помітити, коли дитина зле чується, це, знаєте, це торкнути не тільки її ранки, коли вона травмувала ніжку на дитячому майданчику, а теж торкнути її серце і, знаєте, і так по, ну, добрим словом подбати про здоров'я. Отже, якщо ми говоримо з вами про перший крок скринінгу, і ми знаємо, що для скринінгу може бути три процедури. Перша процедура – це насправді запитувати і спостерігати, тобто цікавитися не лише фізичним, соматичним здоров'ям, а теж і психологічним здоров'ям. Я думаю, знаєте, як би це могло мати найбільш такий прикладний характер, то, зокрема, коли батьки приводять першачка до школи, вони приносять, знаєте, довідку, медичний огляд. І теж можна мати таку маленьку співбесіду з батьками. Коли батьки приводять першу дитину в садочок, то вони теж приносять довідку, приносять медичні заключення. І теж можна в ході такої першої зустрічі з батьками поцікавитися теж психологічним розвитком, психологічним благополуччям. Але теж і те, про що ми говорили, знаєте, пам'ятаю нашу пані Руслану, яка зустрічала дітей в садочку, то ви теж щоденно бачите діток. В садочку це, можливо, частіше, в школі, мабуть, трохи рідше, але ви щоденно бачите, ви точно знаєте, хто потребує такої пильнішої уваги. То запитувати і давати дуже прості запитання відносно психологічного комфорту може бути іноді дуже-дуже корисним і будемо говорити про які ці саме запитання йдеться, але також в скринінгу нам може допомогти анкетування через такий загальнодоступний опитувальник, який ми теж вам надішлемо разом з усіма матеріалами. І теж хотіла сказати, що ви будете мати в себе цю презентацію на початку квітня, після проходження форми зворотнього зв'язку, то ми теж додамо вам опитувальник, який називається «Сильні сторони і труднощі». До прикладу, коли ви бачите батьків, ви можете дати їм цей опитувальник раз в рік для того, щоб вони заповнили. І цей опитувальник стосується таких найпоширеніших труднощів в сфері психічного здоров'я, але й теж те, що добре вдається дитині. І теж буде розроблений новий опитувальник, який ми плануємо завершити в кінці літа, який буде такий широкий скринінг, і він теж стосуватиметься ментального здоров'я, і як тільки він вийде, то ви теж зможете отримати його в вільному доступі. Тоді наступний крок скринінгової процедури – це уточнювати. У вас, знаєте, загорівся червоний прапорець, ви побачили надмірну активність дитини, ви побачили затримку, наприклад, в мовленнєвому розвитку, чи ви побачили певні дивні посмикування, які має дитина, чи ви побачили ще якусь іншу поведінку, яка вас, знаєте, так зацікавила і наштовхнула, а може це котрий з нейророзвиткових розладів. І тоді теж важливо уточнити, це третій крок скринінгової процедури, і ми подивимося сьогодні, так зокрема, на опитувальник, який стосується розладу дефіциту уваги та гіперактивності, це опитувальник Вандербільта, який ви теж можете дати батькам для того, щоб, так знаєте, пильніше розуміти, про що саме йдеться мова. Тут, знову ж таки, наголошую, діагноз ставить дитячий психіатр, але для того, щоб скерувати до дитячого психіатра, ви можете, знаєте, зробити таку підготовчу роботу.
І, власне, якщо ми говоримо про запитання, то тут важливо розуміти, які питання ми можемо ставити. І це дуже-дуже такі прості щоденні запитання. Як твій настрій? Як загалом твої справи? Як ти себе почуваєш? Як тобі з твоїми друзями ведеться в школі? Та? Я думаю, що бачачи дитину, розуміючи, які особливості має дитина, ми теж можемо підібрати добре запитання. Зокрема, якщо ми бачимо, знаєте, дуже таку тиху дитину, ми можемо більше цікавитися її настроєм. Коли ми бачимо дуже таку активну дитину, ми можемо питатись, як вона справляється з навчанням, як їй дається, і загалом, як їй там сьогодні було на футболі. Та? Теж, коли ви можете спостерігати, я знову ж таки, це, певно, більше медичних сестер садочків стосується, але як поводить себе дитина, коли батьки приводять її в садочок, коли батьки допомагають і роздягатися, чи вона має, можливо, знаєте, певні якісь такі таку надто затяту поведінку, що вона не хоче йти, не хоче, знаєте, взаємодіяти добре з батьками. Може, вона навпаки дуже тривожиться, не хоче відпускати дітей, а може вона має дуже таку, знаєте, якусь своєрідну гру. І варіанти цієї гри нам вже розказувала Юліана, тобто, знаєте, мати так око нагострене. Теж, коли ви будете проводити інтерв'ю, зокрема, наприклад, при першому знайомстві з сім'єю, то нам теж важливо для себе так уточнити пару моментів. Скільки, якщо батьки говорять про певні труднощі, що ви знаєте, ми прийшли до школи, але ми знаємо, що ми маємо дуже такого непосидючого, дуже незосередженого сина, або там наша донька дуже так літає в хмарах, то важливо уточнити насправді тривалість, наскільки часто це відбувається, коли це відбувається, в яких сферах життя, як це впливає загалом на функціонування дитини, і теж уточнити і такий соціальний контекст, і як це загалом впливає на стосунки в вашій родині, як це є в стосунках з ровесниками. Тобто це такі, знаєте, точки, які треба мати в фокусі своєї уваги. І також опитувальник Вандербільда, який стосується симптомів гіперактивності та дефіциту уваги, він включає в себе 28 запитань, і перший блок цих запитань – це питання, які стосуються дефіциту уваги. Він є таким специфічним для діагностики розладу дефіциту уваги та гіперактивності. То з 1 по 9 запитання – це більше кластер дефіциту уваги, з 10 по 18 – більше про гіперактивність, імпульсивність. І теж є запитання, які показують нам порушення функціонування. Цей опитувальник ви також отримуєте в матеріалах і також інструкцію до його інтерпретації. І нам важливо бачити, скільки запитань має відповідь часто та дуже часто, для того, щоб судити, чи це, щоб його трактувати для себе, чи тут може йтися про розлад дефіциту уваги чи ні. І теж момент на надання інформації батькам. Ті питання, про які справді було багато говорилося в чаті, як добрий спосіб доносити батькам. І знаєте, коли батьки стикаються з певними труднощами, викликами в розвитку дитини, то точно їх можна зрозуміти. Знаєте, в них багато тривоги, в них багато, можливо, нерозуміння, що відбувається з їхньою дитиною. В них багато вже якогось досвіду за плечима, коли приходить сім'я, а дитину вже, наприклад, з третього садочку попросили. Та? І вони вже мають досвід такого відкинення дитини, негативного ставлення. То зрозуміло, що вони можуть бути такі трохи насторожені, можуть бути недовірливі, часом можуть бути агресивні. І тоді справді фахівцям є непросто. І ми з Юліаною планували, знову ж таки, показати частинку з цього фільму, де вчитель пояснює батькам цього хлопчика про дислексію, але, на жаль, за браком часу ми не встигнемо цього зробити. Тому я, друзі, дуже заохочую, хто не бачив фільму, передивіться його для себе. Він справді дуже такий... дуже так чіпляє, знаєте, і дуже показує перспективу і сім'ї, і дитини, і тих переживань, і теж ролі дорослих, які зустрічаються на її шляху. То якщо ми будемо говорити з батьками про певні такі моменти в поведінці дітей, які насторожують, то нам перше, з чого важливо почати, це важливо почати зі сильних сторін дитини, з того, що їй вдається добре. До прикладу, ви знаєте, ваш хлопець є дуже-дуже уважним.
Він такий спостережливий і він так помічає всі деталі. І тут я маю так на думці одного хлопчика, який приходив на консультацію до одної з моїх колег. І він казав, зайшовши до неї в кабінет, що, знаєте, у вас неправильний кабінет. Вона довго не могла зрозуміти, що такого неправильного в її кабінеті. І виявилося, що на дверях в неї була одна цифра її кабінету, а на кришці до протипожежної сигналізації була написана зовсім інша цифра. Тому цей хлопчик вирішив, що це неправильний кабінет. Цей хлопчик мав високофункціональний аутизм і характерною ознакою, знаєте, є така дуже така чіткість до деталей. Юліана нам трошки розказувала, з чим це може бути пов'язано. Тому це точно є сильна сторона цієї дитини, і завжди розмову важливо починати з позитивних моментів. Або з батьками гіперактивного хлопчика чи дівчинки точно важливо показати, яка ця дитина є щира, яка ця дитина є безпосередня, яка ця дитина, знаєте, є класна. Після того перейти до того, що, знаєте, попри те, що є багато добрих сторін дитини, ми бачимо певні труднощі. І тоді так спробувати, знаєте, дуже прицільно, але дуже неосудливо показати, що, знаєте, ми маємо труднощі з тим, що, наприклад, дитина не може висидіти урок, або дитина не взаємодіє зі своїми однолітками, або ми бачимо, що дитині є важко читати і таке враження, що дитина не розуміє літер. Тобто дуже такий неосудливий спосіб, але сказати про ті труднощі, які вони є. Після того висунути гіпотезу, з чим вони можуть бути пов'язані. Ми тепер вже, знаєте, вже всі підковані завдяки Юліані, ми знаємо діагностичні критерії і ми можемо висувати припущення. Ми точно не кажемо, що у вашої дитини розлад спектру аутизму або у вашої дитини є дислексія і тільки, але ми можемо припускати. Тому ми би точно, розуміючи, що за поведінкою вашої дитини стоїть не злий її умисел, не її поганий темперамент, а за цією поведінкою стоїть очевидно нейробіологічна причина. Давайте разом з вами спробуємо дослідити, в чому ця причина може бути. І тоді пояснити базове таке розуміння причин, що нейророзвиткові розлади – це ті розлади, які стосуються того, як функціонує мозок дитини. І ми тоді знову ж таки дуже так звертаємо увагу, що це не є вплив батьків від поганого виховання чи ще якихось інших речей, а що це може бути причина в функціонуванні мозку. І тоді показати, що, знаєте, дитина потребує допомоги, бо сучасна наука каже, що є протоколи, які є ефективні для різних розладів ментального здоров'я. Для розладу дефіциту уваги та гіперактивності, тут йдеться і про поведінкове керівництво, і про медикаментозну терапію. Для розладу спектру аутизму показані заняття з педагогами, логопедами, корекційними педагогами. І теж, знаєте, поведінкова терапія. Також для розладу, для тікозних розладів це метод заміни звички. І є багато протоколів розроблені, які справді можуть, знаєте, покращити якість життя. І батькам важливо показати оце світло в кінці тунелю. І щоб ця допомога є, вона можлива, тільки важливо за нею звернутися. І важливо розуміти, куди батьки можуть звернутися. Тому ви теж можете мати таку просвітницьку функцію і скеровувати батьків в центри психічного здоров'я, які є у вас в громадах ваших. Ви можете скеровувати батьків на інтернет-ресурси, де вони можуть більше, знаєте, докладніше почитати інформацію, ту, про яку вони, знаєте, може соромляться і бояться зізнатися комусь з фахівців. Тому ми дуже запрошуємо поширювати доказову інформацію серед батьків. Але я теж думаю, що роль медичної сестри – це може бути такого певного розвінчувача міфів. Бо іноді батьки приходять і кажуть, знаєте, ну ніби все добре, а нам сказали, що дитина нечемна, бо в неї їсть глютен. От ми вирішили, що ми виключимо глютен з нашого харчування, або ми вирішили, що ми будемо мати безлактозну дієту, і тоді дитина буде спокійніша. Але реально, знаєте, батьки досить часто приймають такі рішення самостійно, не маючи клінічних підтверджень, не маючи лабораторних підтверджень, що є потреба в таких виключеннях. Тому, враховуючи, що однією з функцій медичних сестер, ну, принаймні в садочку, я не знаю, як в школах, а в садочку – це точно складання меню, то ви можете теж багато речей погоджувати відносно харчування. Гаразд. То, пам'ятаємо, неосудливе ставлення, помічання сильних сторін,
показати, що є протоколи, є допомога, за якою можна звернутися. І теж, знаєте, так завжди заохочувати до такого командного духу, що тільки разом, спільнотою, ми можемо змінити життя дитини на краще. Також медична сестра, це вже більше, мабуть, стосується медичних сестер шкіл, може надавати інформацію дитині. І знаєте, часом медична сестра може стати добрим другом і порадником, бо діти іноді, щоб уникнути уроків, та, особливо там в школі, можуть бути частими гостями медичної сестри. І знову ж таки, не з метою, щоб якось там шахраювати, а справді іноді діти з розладом гіперактивності і розладом дефіциту уваги та гіперактивності можуть мати комобідну вищу тривогу. Ця тривога може мати певну свою соматику, і вони можуть часто приходити до медичних сестер. І тут важливо, знаєте, знову ж таки показати дитині, що ти знаєш, ти дуже класний, в тебе так класно виходить, ти такий, знаєш, живий, ти такий активний, ти такий творчий, неймовірно показати те, що дитині вдається класно, але потім, знаєте, так звернути увагу, що, знаєш, іноді певно ти стикаєшся з певними труднощами. Ти, знаєш, я помічала за тобою, що є так-то і так-то, або я бачу, що ти маєш, знаєш, такі посмикування, наприклад, рукою чи головою. Та, як тобі знаєш з цим? І тоді так через, знову ж таки, добрий такий неосудливий спосіб помогти дитині, що знаєш, ти є абсолютно окей. Іноді так буває, що мозок одних людей працює трошки в інший спосіб, ніж мозок інших людей. І, можливо, тобі пощастило народитися з таким особливим мозком. Але ти знаєш, це зовсім не каже про тебе нічого, але це каже, що певні труднощі, які виникають в тебе, вони можуть, власне, з цим бути і пов'язані. І тут є метафора такого водія і авто, це більше стосується розладу гіперактивності з дефіцитом уваги. Теж є такі різні метафори, які ми використовуємо, щоб дітям було точно зрозуміло, що з ними відбувається, але з підлітками і з дітьми в старшому віці точно працює діалог. Запросити їх до діалогу, що вони думають про те, що з ними відбувається. І це теж може бути одним зі стимулів звернення за допомогою і допомогти зрозуміти дитині, що не вона, знаєте, погана, ніяка чи якась куку, а вона, її мозок працює інакше і вона потребує звернення по допомогу. Також крок третій, він дуже тісно пов'язаний з другим кроком, це скерувати за допомогою. Знову ж таки, пам'ятаємо, скеровуємо до дитячого психіатра, і справді з цією професією трохи пов'язано такого упередження і стигми, можливо. Але насправді важливо теж пояснювати батькам, що психічне здоров'я, ментальне наше здоров'я, воно не менш важливе, ніж соматичне, ніж наше фізичне здоров'я. І якщо нас болить, знаєте, нога, живіт, то ми йдемо до хірурга. Якщо ми маємо труднощі з очима, то ми йдемо до офтальмолога. Точно так само, коли ми маємо певні труднощі психологічного характеру, ми йдемо до психіатра. І це, знову ж таки, не каже, що ваша дитина психічно ненормальна. Це йдеться про те, що є певні труднощі, з якими потрібна допомога. Ця допомога є, є протоколи, є рекомендовані втручання, і дитині насправді можна допомогти. І, знову ж таки, дуже неосудливий спосіб, так залучаючи батьків до дискусії. Бо завжди істина пізнається в дискусії, то так дуже такий відкритий спосіб. Після того, як скерувати батьків за допомогою, будьте готові, що, можливо, не з першого разу, знаєте, батьки погодяться піти до психіатра. Іноді справді є батьки вже зранені, і може бути непросто, знаєте, прийняти ті речі, що з дитиною є певні свої особливості. Тому, можливо, цю розмову доведеться мати два рази, так? Але коли вже все-таки, знаєте, відбувся пошук цієї допомоги, то, власне, перебуваючи на місці, там, де працює дитина, де вона є в колективі і де вони є в різних ситуаціях, бо, знову ж таки, навчальний процес – це є одна сфера, стосунок з друзями – це інша сфера, самообслуговування дитини – це ще інша сфера. І тут є можливості доторкнутися вам, знаєте, будучи на місці, доторкнутися до всіх тих моментів. То ви можете так добре моніторити, супроводжувати і теж координувати з батьками, координувати з дитиною, як справи, того, щоб, можливо, про тебе, знаєте, якщо, знову ж таки, з'являться
за певні коморбідності, то ви знову ж таки можете бути таким першим дорослим, хто помітить ці коморбідності. І також, бо ми завжди говоримо про важливість такої мережевої співпраці. Не лише сім'я, батьки, але й школа долучена. І тільки такій добрій командній роботі ми насправді можемо змінити життя дітей з нейророзвитковими розладами на краще. Тому запрошуємо вас бути часточкою тої команди, яка торкає своїм теплом, своєю любов'ю, своїм таким розумінням, глибоким розумінням причин, з того, що почала Юліана, знаєте, з того, що поведінка може бути добрим індикатором того, що щось відбувається. Тобто будьмо уважні, будьмо спостережливі, доброзичливі, і велике вам дякую за вашу роботу. Добре, ми так дуже-дуже притик по часі сьогодні з Юліаною. Юліано, чи були в нас запитання в чаті, які потребують, знаєш, такого обговорення більшого? Я думаю, що більшість запитань, як дякую, Олесю, тобі, бо я думаю, частково певні запитання ти дуже гарно освітлювала, супроводжувала. Це насправді я так думала, що кожна медична сестра могла відчути, як вона торкається окремої сім'ї. Я думаю, знаєш, питання звучало в такий спосіб, як насправді є непросто, як важко є інколи батькам доносити інформацію, коли батьки не чують, або так написала одна медсестра, теж бурно реагують, та таким вибухом емоцій, можливо, теж ми знаємо якісь слова, і ми розуміємо, як це деколи важко говорити про непрості і виклики. То, можливо, ми коротко би відповіли на це запитання, як говорити з батьками, ти казала про це. Але, можливо, такі послання, які би торкнули, які ми часто використовуємо. Угу. Добре, то може відповім на запитання, які справді такі добрі послання можуть бути, то знову ж таки, що важливо починати? Важливо починати з позитивних моментів дитини, з сильних сторін, що вона робить добре. Важливо так нормалізувати, що я бачу зараз ваше обурення, я відчуваю, як вам є непросто, і я можу зрозуміти, чому є так непросто. Бо ви, мабуть, вже стикалися багато з різною реакцією людей на поведінку дитини. Тобто я би з одного боку повернула фокус уваги на позитивні речі, але теж дуже нормалізувала те, що відбувається з батьками. Але я би теж, запросила батьків заглянути в майбутнє. Давайте подумаємо з вами, якщо зараз нічого не робити, якщо зараз не звернутися за належною допомогою, як може виглядати життя Іванка, життя Максимка чи Оксанки через 5 років? Та, я розумію, що зараз є непросто, але є способи допомоги, які можуть покращити якість життя. І я, як медичний працівник, я теж дуже вболіваю за вашу сім'ю, і я вас, разом запрошую бути командою і звернутися до фахівців. Тобто дуже в такий колаборативний спосіб і дуже такий приймаючий. Це один момент. Другий момент, я розумію, що може бути непросто при такій розмові, тому теж дуже так заохочую дбати і про свої ресурси, щоб теж бути в ресурсі вам цієї розмови. Це так, якщо знаєш, коротко. Юліан, може, маєш ще якісь ідеї, які можна додати до цього? Я думаю, часто, Лесі, я погоджуюся з тим всім, що ти говориш, що часто батькам важливо є розуміти їхні емоції, те, про що ти говорила, і теж цей неосудливий приймаючий стан. І теж я часто використовую цю метафору, може не метафору, а часто говорю про те, щоб не клеїти ярлики одразу, що дійти так, ніби ми не говоримо діагнозом, ми говоримо симптомом і кажемо, що нас турбує ось ця поведінка. Пам'ятаєте з того, про що ми говорили на початку нашого вебінару, що за кожною поведінкою може щось відбуватися. Тому ми кажемо батькам тільки про цю поведінку і наголошуємо на неї. Питання було теж про анкетування. Чи має можливість медична сестра проводити анкетування дітей з тренінгування?
Та, знаєш, насправді ми вже говорили про те, що це є одна з функцій, і точно ви отримаєте валідизовані опитувальники, які доказовість яких і ступінь валідності, які доведені, то ви їх отримаєте в себе, і ви зможете давати опитувальник, який стосується більш широкого скринінгу, з доуточненням при потребі, знаєте, вже по різних розладах. Але пам'ятаємо, що діагноз все-таки ставить дитячий психіатр. Я дивлюся, Лесі, як скільки дякують. Я сподіваю, боже, це неймовірно. Я витко сиділа і читала, бо всі пишуть, дякуємо за гарну інформацію. Ми дуже дякуємо, що ви були з нами цей час. І я думаю, що цей освітній простір буде для вас майбутньому корисним. І ми дуже тішимося, що ви були цей час разом з нами. Я теж, знаєте, дуже насправді неймовірно зворушена тою кількістю, яку сьогодні, тою великою громадою, великою спільнотою, якою ми сьогодні були. Знаєте, я думаю, що це десь таки відчувалося, то бриніння в повітрі. Тому, справді, ще раз вам велика дяка за інтерес до цієї теми, велика дяка за те, що ви робите для дітей, і ваша робота справді є неймовірно важлива. Теж запрошуємо вас долучатися до наступних вебінарів, які будуть відбуватися, і, можливо, ще такі хвилька організації, бо я теж бачила, що багато людей так з такою тривогою запитували про сертифікати, про те, як вони будуть, яких можна буде отримати. І в Мар'яни на початку нашої презентації виникла невелика технічна трудність з тим, щоб продемонструвати. То я, може, ще, якщо не проти, візьму буквально хвильку, 3 хвилини, щоб на своєму комп'ютері теж продемонструвати, куди можна зайти, щоб знайти сертифікати. Отже, це доступ до цього, до можливості згенерувати сертифікат буде на початку квітня, і кожен, хто ви зможете отримати на електронну почту розсилку, що так, ви можете перейти за посиланням, заповнити форму зворотнього зв'язку і отримати сертифікат. Але якщо раптом на початку квітня з якихось причин вам не прийшов цей лист, то запрошуємо заходити на сайт кола сім'ї, і зараз я вам покажу, як ви зможете знайти власне форму зворотнього зв'язку. І я поширю свій екран. Стоп, це не то. Ми собі чуємо твій Ютуб. Ви чуєте мій Ютуб? Раз. Вимкнути цей Ютуб. Чи досі чути мій Ютуб? Так. Добре, чи видно зараз мій екран з інфоресурсами? Отже, ви бачите сторінку кола сім'ї. Ви бачите тут графу інфоресурси. І в графі інфоресурси є, до прикладу, я показую, наприклад, вже вебінари, які відбувалися. Це вебінари, які вже були. І ви знаходите наш вебінар, який відбувався, бачите його запис, і в кінці є отакий момент: форма зворотнього зв'язку та замовлення сертифікату участі. Клікаєте сюди і чекаєте, поки воно нам відкривається. Коли воно відкривається, тоді з'являється Google опитувальник, якому вам треба буде заповнити ось такі нескладні речі. Загалом про зворотному зв'язку, як ви оцінюєте якість проведення вебінару, і теж буде графа, чи бажаєте отримати сертифікат. Коли ви клікнете на неї так і пройдетеся по всіх цих запитаннях вниз,
то там вам висвітиться графа «Далі». І далі це буде тестовий контроль, який буде складатися для медсестер дошкільних закладів. Це буде тестовий контроль з 10 запитань. Для медсестер школи це буде 25 запитань, оскільки для медсестер школи передбачена більша кількість вебінарів. І якщо ви даєте правильні відповіді, абсолютно не лякайтеся, всі запитання будуть на основі презентації про те, про що ми говорили з Юліаною сьогодні. Коли ви дасте відповіді на 50% запитань позитивно, вам автоматично згенерується сертифікат за участь в нашому вебінарі, і доступ до цього ресурсу буде відкритий приблизно з початку квітня, про що інформація прийде вам на почту. Якби раптом не прийшла, ви можете або самі нам написати, або пошукати на сайті «Коло сім'ї» от такий спосіб. Добре. Гаразд, друзі. Отже, ми ще раз дуже дякуємо Юліані разом з Юліаною за участь в нашому сьогоднішньому вебінарі, за вашу присутність, за ваш інтерес. Ми дякуємо за вашу роботу, яку ви робите. І нам так дуже хотілося, знаєте, сьогодні через приклади з практики, через долі дітей показати нам важливість нашої спільної роботи і важливість віри в дитину, в її можливості, в її потенціал, в її особистість. І я бажаю, знаєте, щоб ми могли торкати інших людей своїм добром, своєю такою уважністю і розумінням своєї справи, і щоб на нашому шляху теж зустрічалися такі люди. Тому запрошуємо вас на наступні вебінари, зокрема, наступний теж загальний для медсестер шкіл і дошкільних закладів буде відбуватися 3 лютого, ми його будемо проводити з Юліаною. Чекаємо вас усіх, всім гарного вечора, дякуємо за увагу і до нових зустрічей.